А я вітаю самих найкращих на каналі і запрошую на перегляд дегустації кукурудзи, так як я і обіцяв. Будемо сьогодні з вами дегустувати кукурудзу із магазину Сільпо. Це є повна чаша, власна марка магазину Сільпо. Також премія, це також власна марка магазину Сільпо. Попробуємо з вами чумак. Я знаю, що дуже-дуже давно чумак користується хорошою популярністю, можна сказати, тому що якісна продукція. Спробуємо з вами кукурудзу і за тебе своя лінія. Ну і, звісно ж, Делюкс. Це також торгова марка АТБ. Що я хотів сказати? Хотів я сказати те, що господиньки будуть готувати салати різні, да? І тому я вирішив зробити дегустацію кукурудзи. Хочу подякувати всім спонсорам каналу. Дякую велике вам, глядачі. Величезне вам спасибі за ваші коментарі. Величезне спасибі. І дуже вам дякую за вподобайки. Поділіться тим відео своїм знайомим, сусідці, коліжанці, мамі, бабці, щоб також вони були в курсі, яка ж все ж таки кукурудза буде найсмачніша у вашому салаті. Зверніть увагу, будь ласка, що відрізняється вага кукурудзи, консерви. Баночки йдуть всі на вигляд однакові. Окремо дякую тим, хто робить одразу ключ, де можна відкрити баночку. Кукурудза повна чаша 420 грам. Премія кукурудза 340 грамів. Кукурудза від Чумак цукрова 420. Своя лінія 340. І Делюкс 340 грамів. Найбільша вага – це у нас іде чумак 420 і повна чаша, також 420 грамів. Усі решта по 340. Так, зараз я відкрию повну чашу, подивимось, заглянемо. Ще раз хочу сказати величезне дякую всім, хто робить ось такі відкривачки, де можна одразу відкрити. Хоча в мене не одразу так виходить відкрити. Хтось сказав, треба повернути кудись в якусь сторону, але він не повертається. Тому я користуюсь ножем. Так, зараз будемо пробувати кукурудзу. Дивіться, тут майже взагалі я не бачу розсолу самої води. Зараз відкриємо чумак. Далі в нас йде кукурудза, своя лінія. Також залишайте свої коментарі, хто яку кукурудзу купляє, якої марки надає перевагу. Будемо дуже раді почитати. Ще раз хочу сказати, що коментарі ви залишаєте не тільки мені, а всім, хто приходить на канал. Ми ж тут ділимося з вами усіма продуктами. Якість того чи іншого нас не задовільняє. І зараз відкрию я чумак кукурудзу. Секунду. Так, ну що ж, може я чогось і не знаю, але ось чумак і повна чаша від своєї лінії мають найбільше самої води, самого розсолу, бачите, да? А ці всі води я не бачу, десь там всередині є трішки. Так, отут я бачу такий мутний, якщо вам на камері видно, бачите, такий трішки мутніший. Ну, я думаю, може це ніяк не шкодить. Тут прозорий розсол, тут прозорий і премія, щоб не капнути. Також прозорий. Добре, зараз будемо з вами пробувати. І як я наголошую в кожному відео, це ніяка не реклама, це ніяка не дезінформація, це є особисто мій смак того чи іншого продукту. Будемо також дегустувати всі по черзі, так як вони стоять. І почнемо ми із повної чаші, торгова марка Сільпо. Ось так виглядає сама кукурудза. Так, де моя велика ложка? Тільки що була тут. Я знаю, що господиньки готують багато салатів смачних із кукурудзи додаючи. До речі, у нас, здається, в 90-х роках тільки на просторах з'явилася ось така цукрова кукурудза. Я дуже сам полюбляю таку кукурудзу, мені вона подобається. Так, дивіться, це у нас премія йде.
Можна сказати, що майже без розсолу, але ще раз хочу сказати, що, можливо, це на смак ніяк не впливає. Так, потім у нас іде чумак, дуже багато також розсолу тут. Мені подобається солодка кукурудза. Чесно кажучи, я можу сісти на кіношку і з'їсти сам цілу банку кукурудзи. Настільки смачна і солодка. Так, своя лінія. Також розсолу тут майже немає. І делюкс. Це, можна сказати, сама найвища марка, да, в магазині АТБ. Ставте вподобайки. Я вам хочу подякувати за вподобайки і за ваші коментарі. Залишайте коментарі, яку кукурудзу ви переважно купуєте на салат. Ну що ж, давайте спробуємо. Кукурудза повна чаша. Ось так вона виглядає. Що я хочу сказати? Рівненька. А що ж казати за кукурудзу? Хрумка. Хрумка, солодка, твердувата. Хочу ще раз спробувати, тому що я не пам'ятаю, чи я купував таку кукурудзу від Повна Чаша. Але коли їжу їш, хрумтить. Так, давайте спробуємо від Премія. Це Сільпо. Дивно. Ой, ця не солодка взагалі. Оця взагалі не солодка. Перший раз таку кукурудзу бачу, чесно кажучи. Вона не солодка. От не знаю, мені здається, що ця кукурудза піде для тушкування до зупи, да? Цікаво. Добре, кукурудза Чумак. Як я вже на початку відео казав, що пам'ятаю кукурудзу, фірму Чумак, що вона має бути сама смачна, ну, якісна фірма. Дивно, але оця набагато солодша, ніж оця. Цікаво, я здивований. От знаєте, що вона мені нагадує? Ніби от щойно ви відварили кукурудзу. Колись те, да, кукурудзу, качанчик. Коли кукурудза остила, то точнісінько така сама. Свіженька, але не дуже солодка, як я полюбляю. Дуже ароматна і зернятка йдуть одного розміру. Кукурудза, своя лінія, що тут у нас написано. Сорт вищий. Якщо сорт вищий, от напишіть мені, яка має бути вищий сорт, яка має бути кукурудза. Мені здається, вона має бути солодка. Не є м'яка, але і не є хороша, я вам скажу. Вона мені сподобалась. Правда, трішки йде твердувата. Але на смак дуже хороша. Зернятка, бачите, однорідні, не розпадаються. Добре, це мені також сподобалось. Оця мені дуже дивно. От я ніколи такої кукурудзи не їв. Вона прям аж хрумтить, як морква. Цікаво. Добре, дивіться. Далі в нас делюкс. Це також із магазину АТБ. Зараз я прожую. І спробуємо ось цю, як вона за смаком. Дуже також смачна, цукрова, повні зернятка. Можна також використовувати і для рагу, і для салатів. Що я хочу сказати? Мені здається, що тут не можна сказати, що якась гірша, якась краща. Якась добра, якась погана. Мені, чесно кажучи, майже усі торгові марки сподобались тут.
Як ви замітили, повна чаша, своя лінія та чумак мають багато розсолу. Не знаю, чи це впливає на вагу, тому що дійсно, дивіться, 420 грамів написано, і 420 грамів, вони дійсно з розсолом, 420 грамів, усі йдуть трішки менше розсолу, я би сказав, навіть по половині, і вагою 340 грамів. Це, мабуть, впливає на смак. Не знаю, чи впливає, чи не впливає на смак, але кому подобається цей розсол із кукурудзи, можна випити. Ось. Також залишайте коментарі, які я просив, яка кукурудза вам більше сподобалась. Не тільки на відео, а взагалі, яку ви купуєте, надаєте перевагу, з якими ви робите салат, рагу. Це також дуже доречно писати і ділитися коментарями на відео. Ну і я вам бажаю всього найкращого. Я хочу, щоб у вас все було гаразд. І до нової зустрічі. Вже побачимось у наступному відео.